от снаряда М777 американского производства, гаубичный. Первая партия помощи США, но не по ленд-лизу. По ленд-лизу будет интереснее. Ці залишки від снарядів олександрійські ультраси отримали від своїх побратимів – футбольних вболівальників. Ці всі снаряди полетіли в сторону Росні, і самі тубуси нам дісталися від однієї з бойових бригад, точніше, там, де служать наші побратими, які є розвідниками. Тубуси ультраси вирішили використати з благодійною метою – перетворити їх на витвори мистецтва та розіграти в лотерею. Умови лотереї буде десь 99 гривень вхідний білет, один білет. Кількість білетів не обмежена, тобто якщо ти хочеш точно виграти цю штуку, ти можеш купити скільки завгодно білетів. Гроші, зібрані з цього, підуть на допомогу хлопцям з Олександрії, які воюють, які зараз на передовій. Значну частину потреб олександрійських ультрасів на передовій ще з 2014 року закривають саме побратими-волонтери через збори коштів та акції. Гроші витрачаються на величезну кількість запросів, це якісь екіпірування, допустимо, ремонти авто, їжа, закупівля всяких крутих штук, з яких роблять і смерть Русні. Для розпису залишків від снарядів активісти «Supports Олександрія» запросили молодих художників, представників сучасного мистецтва. І вони збирають гроші, я знаю, постійно там на різні корисні, так скажемо, штуки для військових, тому ми тільки раді з ними співпрацювати. В сучасному мистецтві немає визначеної форми, тобто це стик усього. Наприклад, може бути стик спорту, історію і мистецтво. Це може бути частина снаряду використаного і з нього зробити мистецтво, інсталяцію. Саме ось цей стик – це є сучасне мистецтво. Що саме буде зображено на кожному з тубусів, митці поки не розголошують. Відомо лише, що у розписах будуть елементи геральдики і атрибутики України, Олександрії і одноіменного футбольного клубу, який і підтримують ультраси. На цих тубусах я хочу зобразити герб ФК Олександрія, так як мене запросили ультрас Олександрія. Інші малюнки я не можу розповісти, це секрет. Я бачив, вже робили деякі люди такі витвори мистецтва, але ми зробимо трошки інакше і краще. Саме Валентин і Сергій – олександрійські художники, які брали участь у розписі «Потягу перемоги». Потяг до перемоги – це стик саме урбаністичного транспорту такого для пасажирів. І мистецтва. Також там є підґрунтя, яке пішло від хіп-хоп-культури, від графіті, стріт-арта. Тобто це стик от трьох таких штук в одному потязі до перемоги. Про старт лотереї та умови участі в ній олександрійські ультраси оголосять у соцмережах. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.